Трошки ще субота, трошки починають люди вже йти на базарі. Ми працюємо, доходимо до 9-ї. До 9-го заказу відкрила вам холодильник, правда, показати вам нема, бо все пусто. Сьогодні буде завоз товарчика. Все поки що є, от ми собираємо. Це все йдуть заказики. Наталя Борисовна, добрий день. Наталя Борисовна дофасовує горбушку, яка вже заканчується. 100-300 грам. Так, Любочки, не забувайте, що є брюшки. 150 гривень за кілограм, що трошечки є. Так, це наші цвіточки, це місто Сонечка, це наші цвіточки, це світульку ми підняли, вийшла. Це подяки від вас, мої рідні. Як я вас всіх дуже люблю. Отакі мені Любочки приносять подяки, наші солдатики. Отакі, дивіться, я дуже-дуже цим горжусь. А ще я горжусь, що в мене брат мій такий захисник, Сашунечка мій любимий. І ви знаєте, він буде у мене на роботі, тому що я всім приходжу, всім уходжу. Повернула головку, а Сашунька мій зі мною. А дома, що прийшла, пусті стіни, лягла спати, встала і пішла.